ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Військово-морські сили оголосили тимчасові коридори для торгівельних суден, що йдуть до і з портів України. Вказані маршрути насамперед використовуватимуть для можливості виходу цивільних суден, що перебувають в українських портах. Німеччина передала ще дві пускові установки ЗРК «Патріот», а рашисти цього вечора знову обстріляли Запоріжжя. Наразі відомо про те, що є семеро постраждалих, про події цього дня далі. Сьогодні російські покидьки знову вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури Запоріжжя. На місці працюють усі спецслужби. Вчора ввечері російські терористи обстріляли житловий квартал Запоріжжя. Маточною зброєю зруйновано храм, торгівельні точки і вбито трьох людей. Серед загиблих – Світлана та Христина. Дівчатам було 19 та 21 рік. Вони – молоді музикантки, які за годину до вибуху співали, аби зібрати кошти на армію. Вони могли б співати далі, але російські покидьки вбили дівчат. На цих світлинах наслідки нічного обстрілу нафтобази на Рівненщині ворог застосував безпілотники. А це Куп'янськ, Харківщина. До слова, сьогодні розпочинається обов'язкова евакуація із 37 населених пунктів Куп'янського району Харківщини. У російському Домодєдові поруч із міжнародним аеропортом було чутно вибухи, а потім спалахнула пожежа. А прикордонники-мінометники розносять укріплені позиції окупантів під Бахмутом. СБУ затримали ділків, які приховано переправляли з Росії в Україну підроблені ліки для онкохворих. За наявними даними, щотижневі пробутки зловмисників становили мільйони гривень. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Польща може закрити всі прикордонні переходи з Білорусією, зокрема залізничні, якщо провокації режиму самопроголошеного президента Лукашенка триватимуть, заявив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік. А на цьому відео видно, як лисові полюбився наш захисник. І вони разом поснідали і вирушили в рейд. Картопля вбиває. На Львівщині загинули 4 людини, одна жінка та троє чоловіків. Усіх їх знайшли без ознак життя у підвальному приміщенні одного з будинків у селі Повітно Львівського району. Трагедія трапилася в цьому будинку ввечері 9 серпня. За попередньою інформацією, 4 людини зайшли до підвального приміщення, де зберігалася картопля, та раптом знепритомніли. У спеціальних засобах захисту органів дихання рятувальники спустилися у підвал даного житлового будинку та винесли людей на свіже повітря. Ймовірною причиною отруєння людей стало, власне, процес перегнивання картоплі, наслідок чого люди її отруїли. Отруєння було смертельним. Люди загинули на місці події. Відомо, що всі вони були мешканцями села Повітно. Прості нормальні люди зі села. Не дурні, не піяки, не дураки, як то кажуть. Подружня пара і два рідних брата було. Без жінок, без дружин не женилися. Помагали всім, нормальні були. Загиблим рідним братам було 52 та 45 років. Жінці-пенсіонерці – 67, а її чоловікові – 71. А я так їх знала, і до церкви ходили. І непогані люди. Не знаю. Я не знаю, я взагалі не можу собі подумати в голові своїй, що це таке ж став. Це така фактично трагедія, не потрібна. Крапка в цій справі ще не поставлена наразі. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Слідчі встановлюють усі обставини події, призначено необхідні експертизи. Це перший випадок в Україні, коли люди смертельно отруїлися газами гнилої картоплі. Кожного разу виходити на прогулянки зі страхом втратити свого найкращого друга. Так вже більше місяця живуть львів'яни, які мають собак. Біля дому, у парку чи навіть на спеціально обладнаному вигульному майданчику. Небезпека на наших хвостатих чатує усюди. Нещодавно до Острийського парку зі своїм королівським пуделем вирушила Ванда Коновалова. Це було десь коло часу 2 дня. Там от
за озером біля головного входу, там галявини, там купа собак, купа людей. Собака майже не відходила від мене насправді. Ось і в якийсь момент помітили, що собаку щось очевидно не так. І одразу поїхали до ветклініки. На щастя, Ешлі вдалося врятувати, та її здоров'я постраждало. У чотирилапої досі трапляються судоми. Попереду тривале та дороговартісне лікування. Схожі симптоми з'явилися і у трьохрічної Джети після прогулянки у Сахівському лісі місяць тому. Спочатку в неї почалася блювота і в неї почалося як таке нетримання калу та сечі. І вже за 20 хвилин від першої блювоти в неї почались перші судоми. Власники Джети діяли за тим же планом. Одразу поїхали до клініки і цілу добу боролися за її життя. На жаль, розкидана докхантерами отрута її вбила. Аби покарати винних, Катерина пішла до поліції. Кримінальне провадження, хоч і неохоче, таки відкрили. В інтернеті є, там в Телеграмі, у Фейсбуці є групи, де сидять оці докхантери. Вони обговорюють, де є там якісь там собаки бігають, де можуть піти отрутки насипати. Чому цим не займаються? Що ж робити, якщо вашого собаку отруїли? Який план дій? Звісно, одразу поїхати до ветклініки, а потім... Дуже важливо, щоб відразу громадяни телефонували на 102, телефонували в поліцію, тому що негайно будуть вжиті заходи, будуть призначені експертизи, будуть оглядатися місце події. І якщо це все зроблено оперативно, є шанси, що можуть виявити отруту. І головне, винуватці, в які її залишили, телефонувати за номером 102 варто й тоді, коли побачили на вулиці розкидані шматки м'яса або, ймовірно, отруту. На жаль, дуже часто, якщо люди знаходять отруйну їжу, максимум, що вони роблять, це вони її викидають і фотографують для соцмереж. Що ж тоді варто робити? Знову ж таки, зателефонувати до поліції. Вони заберуть їжу та перевірять, чи є у ній отрута. Якщо такий факт підтвердять, то відкриють кримінальне провадження та шукатимуть зловмисників. Проблема із отруєнням собак для Львова багаторічна, тому активісти діють по-новому. У парку Івана Франка з'явились оголошення. Переходимо за QR-кодом та знаходимо багато інформації для власників чотирилапих. До речі, саме у цьому парку від отрути загинули дві собаки породи хаскі. Найстрашніше, що це сталося на вигульному майданчику. Трішки страшно, скажімо так. Стараюсь не спускати взагалі. Вольєр не заходжу, тому що це якраз там отруїли собаку. Слідкую за собакою, на поводці вожу по парку. І сюди, коли приводжу, то теж дивлюся, що вона підбирає. Старається не підбирати нічого. Ні. Вона теж хоче дати свій коментар. Їй страшно, мені теж страшно, але це єдине місце, де можна погуляти. Тож будьте особливо уважні. Якщо ж собака щось проковтнув, негайно вирушайте до клініки. Час іде не на години, а на хвилини. Нехай ваші чотирилапі друзі будуть здорові. Вікторія Палайда, Павло Землій, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Уже за три тижні учні йтимуть до школи, а студенти – до університетів. Та до старту навчального року на Львівщині готуються завчасно. Учителі, викладачі та керівники освітніх закладів зібрались на традиційний бранч, аби поділитись з колегами досвідом та взяти до уваги цікаві ідеї і собі. Сьогодні... Подія об'єднала понад 150 освітян. Серед них – представники закладів середньої, професійно-технічної та вищої освіти. Зокрема, співорганізатором заходу є Львівський національний університет імені Івана Франка. Цікаво, що формат зустрічі – радше не панельна дискусія, а освітній діалог, де кожен може висловитись і кожного можуть почути. Вони говорять про урок як проект, вони говорять про командну роботу, вони говорять про волонтерство як цінність. Вони говорять про безпеку дітей і про вміння їх рятуватися, допомагати іншим. Вони говорять про STEM, вони говорять про дрони. Такі заходи мають на меті удосконалити навчальний процес. Тут не лише діляться проблемами в системі освіти, але й шукають способи їх розв'язання. Наш телевізійний проєкт «Історія героя», який транслюється на Першому Західному, уже другий рік поспіль визнаний кращим в обласному конкурсі журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва. У номінації матеріал розміщений в телеефірі. Тарас Матвіїв – тележурналіст, громадський діяч, офіцер Збройних сил України. Захищаючи кордони нашої держави, загинув на Донбасі 2020 року.
Тарас був такою унікальною людиною, тому що його було скрізь багато. Він живе, розумієте? Оці всі речі, які Тарас не встиг зробити за свого життя, але його підхопили ми, друзі, його соратники, побратими. Вони не дозволяють забуттю про Тараса. На честь Тараса Матвієва уже другий рік поспіль відбувається обласний конкурс серед журналістських робіт. Перемогу в одній із номінацій отримали і працівники телерадіокомпанії «Перший Західний». Кращою стала програма «Історія героя» про Теодора Осадчого. Це розповідь мами, яка втратила свого сина. І вона, власне, розповідає про те, яким він був, яким був його воєнний шлях і як родина переживає цю втрату. Окрім «Історії героя», у конкурсі також були представлені й інші телепроєкти журналістів «Першого Західного». Зокрема, Анни Кузюти, Тетяни Ушакової, Карини Луніної та Ірини Мартинюк. Величезне дякую журналістам за те, що вони пишуть історії наших героїв. Вони пишуть історію нашої держави і пишуть історію цієї війни. Проїхав усю Європу, а це понад 2000 кілометрів на велосипеді. Пенсіонер із Франції подолав чималий шлях, аби доїхати до Львова. Щоправда, у місті Леви чоловік надовго не затримається. За декілька днів француз вирушить на двоколісному до Києва. Куди він прямує і для чого, дізнавався Віталій Ковала. Карим Олюнісі 70 років. Він француз алжирського походження. Два місяці тому вийшов на пенсію. До того чоловік працював сімейним лікарем. З вподобань грає на гітарі та захоплюється IT-сферою. Незважаючи на небезпеку, аби підтримати Україну у війні з Росією, вирішив велосипедом проїхати з міста Поніше, що на сході Франції, до Києва. Я виїхав з метою нагадати всім мешканцям, усім європейцям, що війна не закінчена, що тут люди ще воюють, що тут важко живеться, і ми не повинні уникати увагою те, що тут відбувається. А чому на велосипеді? Тому що велосипедом їхати важко, так само, як і українцям, важко відстоювати свою незалежність. Це така паралель солідарності. Велотуром француз також закликає донатити для України. Кошти надходять на рахунок його асоціації. Донати, які мені будуть давати, які мені вже дають, будуть використані на закупівлю електрогенераторів та медичних аптечок. Потім я це все привезу сюди, в Україну. На цю поїздку Карим Люнісі витрачає лише власні кошти, а це 7 тисяч євро. Щодня намагається долати двоколісним 100 кілометрів. Потім ночує в готелях. Бронювати номери на відстані йому допомагає дружина і діти. Подорож Європою, каже, з одного боку цікава, бо багато чого можна подивитися, з іншого – небезпечна. У Швейцарії я травмувався. На підйомі я вів велосипед, але він впав на мене, і я зламав руку. Рука опухла, аж до ліктя. Це було дуже боляче, і було дуже важко кермувати велосипедом. Але велике бажання мотивувало мене їхати далі. Щодо поїздки на двоколісному, француз намагався поїхати з іноземним легіоном на схід України у якості медика. Але його не взяли через недостатнє знання англійської мови. Відтак вирішив організувати цей велотур. Коли переїде зі Львова до Києва, то хоче зустрітися з Володимиром Зеленським, аби висловити йому свою підтримку. Опісля столиці Карим Люнісі, ймовірно, ще помандрує до Одеси. Після чого повертатиметься до Франції. Спершу їхатиме велосипедом, а з Польщі полетить додому літаком. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі». Це всі новини на сьогодні. Нехай ця ніч буде для нас спокійною. На все добре.